Хай! Ми приїхали у маленьке село, яке називається Варзане. Нас висадили в центрі цього селища. Тут дуже цікаво. This is hard, okay? Yes, yes. It's perfect. Okay. Sasha. Var da inşallah yon değil mi? Zaten devam et. Hapek ya. Хоста, і тут дуже класна система.
це вниз, тяне трос. But. This man is a singer. Okay. When this singer is called up in and down. В Ірані в дуже багатьох місцях стоять такі тренажери. Зараз ми в парку в місті Варзане. Випробування нової горілки в Ірані. Дивіться, як вона хіряче. На шишках. На іранських здоровенних шишках. Вот це та костріна. Це три просто за минуту. Клас.
специально иранский, который давали. Нари, най, най, нари, лей, лай, лай. Очень прикольно.